Друзі, вітаю вас. Мене ці сикливі рабські люди нажалілися на мене за останнє відео, де я розклав всю цю рабську ментальність і маніпулятивну технологію одного з так званих журналістів, які поють оди Порошенку. І мене так вони забанили, аж на 30 діб. Я навіть не можу відповідати на приватні меседжі. Я не можу контролювати будь-яку іншу сторінку, наприклад, сторінку Конгресу чи будь-які інші. Я спробую ввести туди адмінів, якщо це мені вдасться. Але зараз я роблю це відео як підтвердження автентичності цієї сторінки. Це альтернативна сторінка. На жаль, перший раз за користування Фейсбуком 7 років, чи скільки я в Фейсбуці, я вимушений зробити ще один аккаунт, ще одну сторінку. Я завжди намагався бути чесним, прозорим і називати речі своїми іменами. Раби, холопи, всі одразу скинулися і на мене нажалілися. Цей Роман мені писав, потім ми з ним мали розмову. Він сказав, що зі мною розмовляти не можна. Він мені вказував, що я повинен сидіти в Сполучених Штатах і не лізти в його Україну. Я повинен робити те. Ну, вказівки роздавав, як завжди. І не забув при цьому сказати, ну, то допомагайте нам. Тобто він, мабуть, розраховує, що ми будемо тут працювати, давати гроші, а вони будуть їх там красти, і президент буде під час війни їздити на відпочинок, і там півмільйона доларів там за 7 днів бам і витратив. Ну, такого не буде. Це дуже добре вони всі влаштувалися. У них під ногами горить земля. Те, що вони мене забанили, це не просто тому, що я щось сказав. Я казав набагато більш серйозні речі. Ні, вони забанили, бо вони бачать, що йде підготовка до серйозної події, яка відкриє шлях для легальної боротьби з цими злочинцями. Тому прошу, розповсюджуйте це відео, розповсюджуйте цю сторінку. Вони не зможуть нам закрити рота. Правду, вони не закопають землю, як їм це вдавалося завжди робити. І будь ласка, в мене поки що немає опції виходити наживо. Я думаю, що вона з'явиться за кількістю лайків, за кількістю поширень, і може треба, щоб доба 2-3 пройшло, коли це можна буде зробити. Будь ласка, поширюйте, підписуйтесь. Дуже багато відкритих місць для друзів. І прошу вас підтримати нашу загальну боротьбу. Дякую вам за увагу. І ми ще будемо сміятися і плювати на їх могилу.